Витископ. Как ты думаешь, кто из пилотов больше всего удивит? Я думаю, Баттон. Это я хотел сказать. Серьезно? Да. Не домовлялося до цього раніше, але мені здається, що на фоні Алонсо Баттон здивує. Якраз на фоні Алонсо. Тоже так думаю. Я не могу сказать, что, по моему мнению, что он опередит Алонсо, но он будет очень близок. Очень близок, Баттон очень тонко умеет работать. Ну, ты бачив, як він їхав в останніх гонках, коли на Волосині була його формульна кар'єра. Він дійсно може себе показати у своїх найкращих років, а його найкращі роки, як на мене, аж 2004 рік. Ось тоді була його найкраща пара в Формулі 1. Потім був невеликий спад через результати команд, потім титул із Брон-GP, ну там, можливо, ще рік із Хемілтоном, але на фоні того, що Хемілтон здав, Баттон виглядав дуже круто. Тож, як на мене, от тоді той четвертий рік, коли була домінація Шумахера, і він в деяких гонках навіть нав'язував йому боротьбу, це був Баттон на піку своєї форми. Хорошо. Можливо, вона повернеться. Тоді хто більше всього розчарує? Я не хочу називати очевидних імен, наприклад, Еріксона. Я б назвав розчаруванням, хай мене пробачать вболівальники, я знаю, що від мене десь 1500 відпишеться на Твіттері після цих слів, але мене, я думаю, що нас розчарує Кімі Райкен, що нічого не зміниться, що він залишиться і там. Мені хотілося помилятися, але чомусь я одразу про розчарування подумав про нього. Може, ще спогади цього сезону залишаються, але Кімі Райкен для мене. Як мені кажеться, ми не побачимо чого-то яркого від Феліпе Маси. Ми побачимо те, що ми бачили останні 5 років. Жорстко. Как есть. Ну вот правда. Ну потому что ты заметил, да, за 5 лет, за последние, и то менялось, и это менялось, и менялись напарники, и скорость машины, и условия, и ну, человек уже оказывали безумную поддержку. После аварии в Венгрии, ну даже не аварии, а несчастного случая, постоянно одно и то же. Постоянно одно и то же. Поэтому я думаю, что разочарованием будет Фелипе Масса. И как бы мне, конечно, бы хотелось, чтобы в Вильямсе была равная борьба. То, о чем мы говорили прежде, но я думаю, что не будет этого. Витископ. Спортивное видео.